No i teraz do Waszej uwagi balet. Nazwa od tego baletu pochodzi od tego, że teraz jest ciężkie czasy na Ukrainie. Jeszcze wiadomo, Ukraina przeżyła. Tam toczy się wojna na tym wschodzie, na Donbasie. Co się tam odbywało 2 lata temu w Kijowie, na Majdanie. I właśnie dużo młodych ludzi idą na te strajki, idą na tą wojnę, wiecie, bo każdy chce, żeby mieć niepodległość, żeby była swoboda. I właśnie ten balet ma nazwę Neskorenni Duchom. Proszę bardzo, taneczno-młodzieżowy zespół Tango.
Ми скореного духом. Може, його нема, шукай дарма поміж нам. Милий Боже, клич волі, гідності хрести, глухий почув, сліпий побачив. Ти ж вільний, чуєш, вільний ти, свободу бережи, юначе. Thank you.
всі відкриті. Хто нас бажає перетерти в прах, сам прахом стане. Цієї миті вмирає страх, покори у тобі зведемо крила. Понад нами небо, в якому ті, що впали в боротьбі за тебе, сину, дочко, за тебе. І ще немало слизі та багна в нас під ногами і у ницих душах. Та після стуж завжди йде весна, яку не всі відмінить чинуші. Рабів до раю не пускають. Ні, його не купиш, не вкрадеш, не вкроїш. Солдати світла там, у вишині, і рани їх лиш волею загоїш. Вдивися краще,
впізнаєш крізь дим мій син, як ти. А он де лілія в вогні цвіте, на щастя молодим. Мій брате, глянь, я з того боку йду, ми різні й рідні в небі та в житах, між нами нелюд кинув ворожду, дай руку, над нами вільний птах. Коханий мій, я жду твого тепла, рушник вінчальний вийшла давно, це ж я сьогодні між хлібами йшла. А ти, о Боже, у вогні зерно. Татусю, де ти? Голос твій забув, як ти казки читав, а нині в нас уже не гра. Стріляють наяву, не вбий! Та світ переколовся враз. Веде сліпців зневолення тумани.
забрав тирани мори і степи, спливає час, мов каче по тисині. Молю тебе в країну не проспи, і сам для інших світлом стань віднині.
Niech żyje jest Duch. Myślę, że Duch Zwycięstwa tutaj u nas w gminie też pozwoli na to, że nasza gmina zawsze będzie razem. Dziękuję Państwu za tą część koncertu. Brawa, bo naprawdę bardzo wysoki. Zresztą będziemy zespół stanowo, jeżeli na ten motor, zespół wróć do liście. My, artysty z Ukrainy, też grajmy się z Wami. Dziękuję, dziękuję za takie piękne brawa dla naszego zespołu. Artysty z Ukrainy, życzę Wam zawsze pokoju. Szczęścia, radości, wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Tam przy wyjściu jest taki mały upominki o naszym występie. Jeżeli kto chce, to można załatwić. A artysty z Ukrainy, mówię Wam, do widzenia i do miłego zobaczenia. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego.